На Львівщині триває підземний страйк. На шахті «Лісова» другу добу під землею залишаються 69 гірників. За минулу ніч через проблеми зі здоров'ям довелося підняти на поверхню 10 шахтарів. Колег підтримали інші робітники. Майже 400 людей пішою ходою дісталися головної площі Червонограда, де провели мітинг. Я нагадаю, причина страйку – борги. Люди не отримують зарплату майже 2 місяці. За фактом заборгованості прокуратура Львівщини порушила кримінальне провадження. Під час цього досудового розслідування будуть встановлюватися обставини, причини невиплати, а також особи, з вини яких це трапилося. Максимальний термін покарання, який загрожує, це 2 роки обмеження волі, а також 3-річне позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.